З боку системи громадського здоров'я нами було мобілізовано 84 групи спостереження. Це групи спостереження як Херсонського, так і Миколаївського, Одеського, Дніпропетровського, Запорізького і також Кіровоградського обласного центрів контролю та профілактики хвороб. Ці групи спостереження, вони зараз забезпечують посилений контроль за якістю і безпечністю питної води, яка подається населенню або яка використовується для підвезення. Такий лабораторний контроль було розпочато з вчорашнього дня, продовжується сьогодні. Станом на 15-ту годину сьогоднішнього дня поки що ми не зафіксували жодного відхилення від тих параметрів по показникам безпечності і якості питної води. Друге, це те, що в Херсонську область, Миколаївську область були перерозподілені і вже зараз можуть бути використані бактерицидні таблетки або засоби для знезараження питної води. Вони будуть використовуватися після того, як вода піде на спад, для роздачі місцевому населенню, яке буде повертатися, або для об'єктів критичної інфраструктури, які вимушені були змінити свої джерела водопостачання. До прикладу, почали використовувати свердловини або почали використовувати привидну воду. Запасів таких бактерицидних таблеток є в достатній кількості. Їх вистачить на забезпечення майже тієї Херсонської області впродовж щонайменше півтора місяці. Ми можемо їх видавати, забезпечувати населення для того, щоб не було спалахів інфекційних хвороб, які пов'язані з питною водою. Третє, це те, що на території Запорізької і Дніпропетровської областях було посилено також моніторинг радіаційного фону, і зараз це відбувається кожну годину. Інформація в оперативному порядку передається також в координаційний штаб, і станом на сьогодні перевищень як по Запоріжжю, так і по містам Нікополь та Маргани зафіксовано не було.